Більше як 3000 свідоцтв про народження безпосередньо у пологових будинках. 223 пари одружилися за пришвидшеною процедурою шлюб за добу. Такі результати роботи реформованої юстиції області за 2017 рік. І це не єдині новинки в роботі. СМС-маяк – ще одна новинка, що була запроваджена. Зокрема, дає бачити громадянам інформацію про їхнє майно. І в разі будь-яких неправомірних дій з боку зловмисників жителі отримують СМС, що дає можливість вчасно попередити про злочин. Розказали і про проект «Маю право». План заходів щодо проекту «Я маю право» передбачає, як в минулому році ми більше уваги приділяли захисту прав власності, надання роз'яснень цього напрямку, а також обмеження корупції у органах державної влади, охорони здоров'я і в закладах освіти, то перший квартал 2018 року у нас буде присвячений це забезпеченню виконання судового рішення, роз'яснення щодо аліментних платежів. Підводячи підсумки у питанні надання безоплатної правової допомоги, зазначили, протягом минулого року адвокатам видано майже 3000 доручень. Вдалось домогтись успіхів у низці кримінальних справ. Ми працювали в минулому році із 69 адвокатами, які працюють у нас за контрактом. В цьому році до нашої системи долучилося ще 37 адвокатів. Це теж свідчить те, що нам довіряють і більше адвокатів. І це свідчить про те, що ми сподіваємося на більшу якість. Органами юстиції стягнено до бюджету виконавчого збору на суму 10 мільйонів гривень. Виконано рішень на суму понад 194 мільйони. А державні нотаріуси надали на 45% більше послуг, ніж у 2016 році. Стягнуто в користь громадян з недобросовісних роботодавців заборгованості з виплати заробітної плати на суму 919 тисяч. Повернуто в дохід державної та комунальної власності земельних ділянок на суму 177 тисяч. Протягом 2017 року органи ДВС Карпатської області на потреби військових формувань, правоохоронних та державних органів було безплатно передано 12 транспортних засобів. Протягом 2017 року державними виконавцями було забезпечено стягнення 35 мільйонів гривень аліментів на утримання більше як 18 тисяч дітей. А на завершення представники юстиції розповіли, цьогоріч пріоритетними напрямками у роботі посилення правових можливостей громад, а також підвищення надання послуг безоплатної правової допомоги. А для тих, хто потребує такого роду допомогу, просять звертатися до місцевих центрів чи бюро правової допомоги або ж за телефоном 0800 213 103.